В Україні відбулися вибори в обласні територіальні громади. За попереднім підрахунком, перемогу в них одержала Батьківщина з більше ніж третиною голосів. За словами лідера партії Юлії Тимошенко, це остання велика репетиція перед президентськими виборами. І президентські вибори ми їм не дамо сфальшувати. Це будуть президентські вибори, в яких переможе добро над злом, в яких переможе майбутнє над минулим олігархічним нашим життям України. Переможе найкраще. І це наша велика перспектива як України. За результатами дослідження соціологічної групи «Рейтинг», Тимошенко лідирує в опитуванні щодо майбутніх президентських виборів. В її перемогу вірять мешканці 23 з 24 областей. На Харківщині кількість прихильників Тимошенко за останній рік зросла у 5 разів. Наша команда впевнено набирає підтримку людей, тому що ми служимо людям, не сповідуємо подвійних стандартів, і ми віримо в те, що на цей раз, в 19-му році, Україна отримає реальну, сильну перспективу, а українці отримують те, чого вони варті – успішного і щасливого життя. Алевтина Семенова, медіагрупа «Об'єктив».